Буденне життя студентів змінилось на яскраву картину. Ні, сьогодні не скасували пари. Ні, сьогодні не випав стипендіальний дощ. Просто сьогодні студрада КПІ святкує свій 20-й день народження. На площі біля 18-го корпусу організатори свята влаштували битву фарбами Холлі. У такий спосіб вони хотіли показати, наскільки яскраве життя мають студенти КПІ. Я думаю, так як вже я прийшов на це свято, і не тільки я один, а як ви можете бачити, вже ціла купа людей. Я думаю, що це явний доказ того, що студрада працює, студрада виконує свої обов'язки, і не тільки. Студрада робить все можливе, щоб в прямому сенсі цього слова розукрасити життя студентів різними кольорами. Організатор Холіфесту Анастасія Воробей стверджує, що студентське життя наповнене різноманітними заходами і відкрите для всіх охочих. Студрада робить багато крутих заходів, започинаючи від королеви, містера, закінчуючи битвою факультетів, яка збирає усі факультети у боротьбі, яка буде, до речі, скоро вже. От, і закінчуючи КПІ зустрічами, якимись а-ля Холі битвами, спортивними заходами, класними зарядками. І це робить КПІшників не тільки розумними, вони ж не тільки технарі, але ще й дуже веселі, дуже цікаві, класні люди. Свято зібрало велику кількість учасників. Одна з них розказала, що має бажання долучитись до лав студради. Такі події, такі от свята, вони об'єднують і лишають гарні спогади про студентство. Всі роки хотіла якось бути частиною студради, але якось мені не вистачає впевненості, насправді не знаю чому. Студраді я би побажала більше емоцій, більше чогось такого крутого і грандіозного. Вони і так роблять дуже багато чого класного, а так, щоб у них просто вільного дня не залишалося без івенту. Такого саме натхнення, такої саме плодовитої праці, більше таких веселих студентів, більше фідбеку і, не знаю, дружби, любві і все остальне. Особисто я хочу побажати студраді натхнення і сил. А якщо ви хочете робити круті івенти, то долучайтеся до студради.